Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 грудня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Конфлікт інтересів. За бюджет міста депутати голосували у напівпорожній залі. Поповнення в депо сумського електроавтотрансу. Вулицями міста курсуватиме ще один тролейбус. У День Святого Миколая головна ялинка області запалала новорічними вогнями. На сесії міськради депутати проголосували за тимчасовий розпис бюджету на початок нового року. Щоправда, у напівпорожній залі, бо депутатська група ЄС «Європейські Суми» її покинула. Також обранці розірвали договір із будівельною компанією «Номок Інвест» та звернулися до прем'єр-міністра України щодо неприпустимості відключень світла. Друге пленарне засідання міськради почалося з претензій депутатської групи ЄС «Європейські Суми» до міського голови. Там наголошують, мер порушив регламент, коли у середу не вніс до порядку денного питання про зміни у складі виконкому та відставку секретаря міськради. Те, що стосується, я вам ще на Погоджувальній раді сказав, два питання, які стосуються, і також я у своїх колег запитував, що мені робити з питаннями, які є особистими повноваженнями міського голови, внесення до розгляду цих питань. Тому я ці питання і не вносив на Погоджувальній раді до порядку денного. Обговорення цієї теми призводить до спроб зірвати сесію та штовханини. Виник конфлікт між головою депутатської групи ЄС «Європейські Суми» та позафракційною Вірою Мотричко. Не треба жінок бити тільки. Чоловіки вже б'є. Депутату мікрофон. Та, яка машину отримала за те, що питалася п'ятуніці оторвати голоса на голосуванні. На сьогодні в Євросуми якраз зібралася дуже гарна така компанія. Один за бандитизм лежав у больниці з простреленою головою. Якщо це не знають люди, то хай знають. Хай пана Жука знають усі в обличчя, що він себе представляє. Всі люди теж знають. У нас в Сумах не дураки, слава, всі живуть. Пан Гриценюк, який сидів теж в тюрмі за економічні злочини. І прошу, щоб всі знали. І те, що сьогодні робиться тут в міській раді, це їхнє замовлення. Міському голові вдається заспокоїти зал, після чого сумчани, що вже кілька років сплачують кредити за недобудований житловий будинок по вулиці Інтернаціоналістів, вимагають терміново розірвати договір із компанією «Номак Інвест». Перші угоди у нас укладені в 2009 році. В марті 2009 року. На сьогоднішній день стоїть тільки 4 етажа. І вже неоднократно забудовники, які готові навіть його забрати, приходили туди і говорять, його вже розбирати треба. Він вже 3 роки, там ні єдиного кирпича не положено. Обійміться нашим питанням, зрозумійте нас. У нас чоловіки в АТО, у нас діти-інваліди. Ми більше чекати на будову свого житла не маємо. Допоможіть нам вирішити дане питання. Майже усі депутати готові піти на зустріч мешканцям. Абсолютно правильно кажуть деякі депутати. Сумська міська рада до цих проблем не має жодних відношень. Тому ми будемо допомагати мешканцям всім, чим можемо. Але дійсно корінь зла тут криється не в міській раді, а в тому забудовнику і державному фонді. Врешті депутати голосують за розірвання договору із Номоком, хоча й розуміють, що це може призвести до судової тяганини. Ця ситуація на цій сесії не вирішилася, але перший крок ми зробили. Ми зробили те, що сьогодні хотіла громада, і протягом наступного року, до середини наступного року, коли закінчиться договір у підприємства «Номок Інвест», я думаю, що ми вирішимо питання таким чином, що ми припинимо діяльність цього договору і надамо все ж таки можливість добудувати цей будинок. Я думаю, що земельна ділянка буде винесена прозоро, чисто на аукціон. Коли доходить черга до бюджетних питань, депутатська група ЄС «Європейські Суми» заявляє про порушення регламенту і оголошує, не братиме участі у засіданні. Інші депутати вмовляють колег залишитися, бо питання вкрай важливі для міста. Група Анатолія Жука таки голосує за зміни до бюджету, але відмовляється приймати тимчасовий розпис міського бюджету на перший квартал 2015 року. Во всьому виноваті ви, Олександр Миколаївич. Ви виноваті, що тут в залі не відбувається те, що повинно проходити. І коли бюджет не голосується, то не голосує і за вас в першу чергу. Ви повинні консолідувати депутатів, а у вас розбрат і шатання. Депутатам, що залишилися, все ж вдається проголосувати за тимчасовий розпис. Мер Сум пояснює, це врятувало обласний центр від великих проблем.
Фракція Євросуми, яка каже, що вона захищає інтереси, ми зрозуміли, що інтереси громади їх сьогодні не турбують. Вони сьогодні вийшли і перед голосуванням по цих питань вони пішли з зали. Тобто ми, якби депутати, які залишилися в залі в кількості 42 чоловік, не проголосували, не підтримали це рішення, то я вам хочу сказати, що на завтра же деякі вчителі не отримали б зарплати, медична галузь би не отримала б сьогодні коштів ні на ліки, ні також на зарплати, ні на обслуговування. І вже колапс би був би і медичний, і освітній. До кінця року має відбутися третє пленарне засідання, бо у порядку денному залишилося більше сотні питань. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Поповнення в депо сумського електроавтотрансу. Вулицями міста курсуватиме ще один тролейбус. Транспорт зібраний власними силами майже з нуля. Коштувало це більше 300 тисяч гривень, тоді як ціна з конвеєру перевищує 2 мільйони. Перших пасажирів сумчанина бачила наша знімальна група. Плюс один. Сьогодні з депо електроавтотрансу вийде цей патріотичний рогатий. 2,5 місяці комунальники працювали над тролейбусом власного виробництва. Було трошечки важко з запчастинами, тому що це модель не нова. І деякі запчастини зняти вже з производства, але ми знайшли по всій країні і не тільки в Україні шукали, знайшли, щоб його зробити і подарувати. Я ще скажу, що на День Святого Миколая ми вдячні сумчанам за їх підтримку, тому хотіли зробити таке свято. Майстрів тролейбусного депо називають справжніми чаклунами, адже робота розпочалась з одного каркасу. Складно все, але якщо його знати, то особої складності не виникає. Вважаючи, що це не перший тролейбус для нас, то, я думаю, він буде їздити і радувати наших пасажирів в місті. Перший, але не останній. Тролейбус обійшовся 330 тисяч гривень, а це в рази дешевше, ніж новий. Є перспективи плани продовжити на цій сесії. Ми записали в програму 2 мільйона на відновлення тролейбусів. Якщо програма прийнята, якщо буде фінансування, то в слідуючому році ми плануємо зробити ще таких 5 тролейбусів. Перший назвали сумчанин, і керувати ним буде жінка. Професійний водій Наталія Казбан жартує, в тандемі з новим тролейбусом їй під силу все. До цього на чому їздили? На старішій машині їздила, 275. Для вас, як для жінки, такий тролейбус – це вже подарунок нас. Так, найщасливіший Миколай мій сьогодні. На годиннику 8:30, і ось він – зірковий час патріотичного красення. Так, ласточка, все удобно, все, так, все зроблено для мене. Перед тим, як прийняти перших пасажирів, тролейбус має проїхати щонайменше півсотні кілометрів так званої обкатки. До тест-драйву цього разу долучився і міський голова. Будемо збільшити кількість робітників, щоб мали ми можливість все ж таки випускати більше таких тролейбусів. Краще за 1 гривню їхати в тролейбусі, чим переповненому маршрутному таксі, до речі, ще коли вона і не їде. Щоб всі містяни могли оцінити якість тролейбусу сумської зборки, його пускатимуть за різними маршрутами, а сьогодні він ходив за 7-м. Хіммістечко – Центролит. Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Святий Миколай привітав майже 1000 дітей з різних куточків області на губернаторській Ялинці. В Сумському театрі імені Щепкіна – справжнє казкове шоу для малюків та їх батьків за участі творчих колективів з усієї Сумщини. Теплі слова і подарунки від обласної влади вже давно стали традицією напередодні Нового року. Заступник дітей Микола Чудотворець жодного не залишає без приємного сюрпризу і виконує будь-які бажання, звісно, за умови гарної поведінки. Я знаю, що він приносить конфети, приносить дітям. Може навіть принести такі подарунки, якщо дитина дуже хороша, вона може принести йому або телефон, або планшет. Я знаю, що Миколай добрий, поганим дітям він приносить різочку, а добрим – подаруночки. Він мені приніс собаку на поводку. Мені він ціні приніс красиву ковтинку. Він добрий, приносить подарунки добрим дітям. Миколай, він дуже зручний.
цей чоловік. Він раніше був, а тепер він на небесах. Він мені подарував дуже багато цукерок. Мені Вінні-Пуха і пітачка. Різні телефони та пісочні картини. Різні телефони, підставляти. Цукерки, іграшки чи нова сукня – діти радіють будь-яким сюрпризам. Та найголовніше для них – відчуття казки. Міфічні персонажі постають у дитячій уяві живими істотами і втілюються в яскравих сценічних постановках з допомогою таких же творчих мрійників. У наш такий непростий і навіть жорстокий час зробити все можливе для того, щоб найменші мешканці Сумщини не втратили віру в новорічну казку і в новорічні дива. Ось такі завдання ставлять напередодні новорічних і різдвяних свят перед собою працівники культури і заклади культури нашої області. А те, що сьогодні в театрі Щепкіна відбудеться дійсно феєрічна казка, в цьому переконаються і діти, і малеча. Святий Миколай – уособлення добра і людських чеснот. Тому 19 грудня – ще один привід показати свою любов, порадувати, простягти руку допомоги. День Святого Миколая – це день, коли люди пригадують добрі справи і планують такі справи на наступний рік. Тому обов'язково треба такі свята планувати, проводити і, власне, дітям показувати приклад благочинності, добрих справ і готувати їх до того, що коли вони стануть дорослими, власне, мусять бути такими ж помічниками Миколая. Сяйво яскраво блискучих костюмів та енергетика юних артистів. Старт калейдоскопу новорічних свят більш ніж вдалий. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, Володимир Спасьонов, АТВ. Солодкий рейд дитячими садочками Краснопільського, Білопільського та Сумського районів здійснив і депутат обласної ради Микола Полілуй. Говорить, бути в ролі Святого Миколая і допомагати створювати для малечі дива – то особливе задоволення. Коли замерзла річка і став біленький галь, зійшов у темну нічку на землю Миколай. Малеча старанно готується до зустрічі Миколая та загадує бажання. Просить чудотворця, аби здійснилися. Я був слухняним хлопчиком і чекаємо багато подарунків. А що ти хочеш отримати в подарунок? Цукерки і машинку. Малюки чекають Дня Святого Миколая більш ніж Нового року, бо тут не тільки подарунки, тут мрія, яка обов'язково стає реальністю. Я уже під подушкою почекала, він таку коробочку мені приніс, і там такий календарик, а там календарику, там конфетки. Аби підтримати дитячу віру в дива, цього дня функцію Святого Миколая бере на себе депутат обласної ради Микола Полілуй. Від самого ранку із солодощами і подарунками навідується до найменших. Говорить, дарувати радість іншим – то особливе задоволення. А великий угодник Божий Миколай чує кожного і дає можливість почути власне серце. Настрій, я хочу сказати, як у Миколая. Різниці нема. Хто ви і де ви, ким працюєте. Висловлюйте свої побажання дітям, об'єднуйтесь навколо дитячих садочків, кожної дитини нашої української сім'ї біля виховання майбутнього – це великий банк свята. До традиційних солодощів вихованцям дитсадків Краснопілля, Білопільського та Сумського районів інтерактивні ігри для розвитку. Цінний подарунок, тому що тут зібрані методичні всі посібнички по Глену Доману. А юне покоління із задоволенням смакує солодощі і відзначає початок новорічно-різдвяних свят. Весело, гамірно і з абсолютним відчуттям щастя. Це той незабутній присмак дитинства, який залишиться на все життя. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Завітав Святий Миколай і до обласної лікарні. Не один, а з казковими героями. Разом з ним малеча танцювала і веселилася. Ну, а завершилось усе, як годиться – роздачею подарунків. Влаштували свято силами православної громади. У той час, як їхні ровесники радіють життю, вони змушені спостерігати за ним з вікна лікарняної палати. Проте сьогодні не час сумувати. В гості завітали справжні друзі, нехай і казкові. За веселими конкурсами час впливає непомітно. Можна відчути себе безтурботним і щасливим, на якусь мить забувши про хворобу. Бо
сьогодні, ані скучні в больниці, да, і тому ми хотіли б чуть-чуть їх розвеселити, чуть-чуть принести кусочок этого праздника в больницу, щоб вони ощутили вот это вот эту радость. Ми хотіли підчеркнути значимість этого дня для жизни каждого християнина, а особенно для больних діток, которые лишены, быть может быть, той радости большей, которую имеют здоровые детки, чтобы они немного и ощутили себя любимыми и обрадованными этим днем. Свята для дітлахів православна громада влаштовує вже четвертий рік поспіль. Хороший концерт, спасибо большое, нам нравится. Тут, ну, скучненько трошки, а це радість якась. Спасибо вам велике. Для дітей це дуже хорошо. Праздник нравится, дуже нравится праздник. У нас заболевание Бертеса, поэтому мы лечимся очень долго. Благотворителям этим спасибо, интересно на концертах присутствовать, да? С каждым разом все смешнее и веселее, да, интересно. Окрім концерту, для дітей приготували символічні солодкі подарунки у формі Святого Миколая. Святой Николай принес подарочек тебе. Выздоравливай, поправляйся. Выздоравливай. За маскою, що приховує більшість дитячих облич, можна розгледіти посмішку. Позитивні емоції, наче корисна пілюля, додадуть сил та наснаги для одужання. А це тут найзаповітніша спільна мрія. Больниця дуже скучна, скоріше повернутися додому. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Чудотворець навідався і в сумський слідчий ізолятор, в якому знаходяться неповнолітні порушники. Підліткове життя підсолодили подарунки від благодійників, чиновників та представників пенітенціарної служби. Вони вже не вірять в Миколая, як в дитинстві, втім за колючим дротом, чекаючи на вирок, все-таки сподіваються на дива. То до моєї матері на Новий год. Ми праздники з родителями зустрічати вдома. Домой к родным. Святкові пакунки складаються не тільки з солодощів, а й шкільного приладдя, бо хлопці сюди потрапили зі шкільної лави. Щоб їм було тепло, ми їм придбали носочки, тому що установа така. Але щоб вони були розумні, і ми їм привезли таке шкільне приладдя. Зошити, ручки. Ми допомагаємо, чим можемо. Ми не можемо допомогти чимось дуже грандіозним, але ось таке, як кажуть, від чистого серця і від душі. Благодійники та чиновники сьогодні тут виступають у ролі Святого Миколая. Я хочу пожелать вам одного, щоб ви в своїй житті, із того, що ви зробили, із того, що ви прожили, зробили правильні виводи. Побыстрее, щоб ви вийшли з цих стін, вернулись до своїм рідним, близьким, ну і почали нормальну життя, чоловічу. У вас життя тільки починається. В пенітенціарній установі, в свою чергу, відзначають, неповнолітніх ув'язнених з кожним роком меншає. Саме основне тепер в житті для вас – це залишатися завжди людиною. Побажати вам. Значить, в зв'язку з настанням такого свята, скоріш попасти в рідні домі. Щастиво. Хлопці неговірливі, втім зізнаються, за ґратами особливо цінні і подарунки, і увага. Захисти мене і усіх людей від вогню і води, від голоду і пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Хорони мене ціле моє життя. Амінь. На честь чудотворця вимовляють молитву. Віра в цих стінах набуває особливого змісту. А Миколай вважається покровителем не тільки дітей, а й ув'язнених. Тому просять одного, аби наступне свято зустріти вдома. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Не залишилися без уваги дорослих і Штепівська малеча. Для них помічник Святого Миколая Сумообленерго. Своїм підшефним енергетики, як завжди, привезли подарунки. Малеча ж віддячила по-дитячому щиро і зворушливо казковим концертом. Мрії обов'язково збуваються. Для цього є День Святого Миколая. Пакунки з солодощами малечі везуть їх давні друзі. Енергетикам тут раді завжди. Зустрічають їх запашним короваєм і скоріше кличуть до зали. Там на них чекає справжня казка. Звісно, про доброго святого. Ти не спи, а його чекай. Ти лише повірте, що він прийде. Якщо кожен з нас добрим буде. Життя цих дітей зовсім не схоже на казку. Позбавлені родинного затишку, вони більше за інших вірять у довгоочікуване диво. Він вчора всім приніс під подушку або цукерку, або різку. Хто як заслужив? А тобі? Мені і цукерку, і різку. Я вірю, що Святий Миколай всі бажання він може здійснити. Я забажав, щоб ми в школі ніколи не сварилися,
щоб дружили. Ну, я бажаю всім щастя, здоров'я, миру в Україні. Заклад, в якому навчається майже 100 вихованців, «Сумобленерго» підтримує вже 5-й рік. І цього разу, наслідуючи добру традицію, завітали не з порожніми руками. В свою чергу гостей радують діти. Ми вам дуже вдячні за подарунок, зробленими нашими руками. Дякую, прийміть від нас подаруночок. Дуже приємно в котрий раз побувати в нашій підшефній школі. Дуже приємно дарувати дітям подарунки. Нам приємно бачити вдячні, щасливі очі дітей. Більшість часу вони проводять саме у цих стінах. Дівчат вчать вишивати, хлопці в столярній справі, допомагають розкрити мистецькі таланти. Словом, роблять усе, аби діти розвивалися. Цьому процесу активно сприяють шефи, говорять у школі. Якщо напишуть бажання дирбавці Ігорю Богдановичу, то воно обов'язково збудеться. І це і комп'ютерний клас, і холодильна камера, і електроплита, станки для деревини, і багато інших матеріалів. В переддень вашого професійного свята ми бажаємо вам, щоб ваші мрії збувалися так само, як і наші. Пройде зовсім небагато часу, і вони знову зустрінуться в такому ж теплому колі. Дружній зв'язок з роками лише міцнішатиме. У цьому переконані і школа, і енергетики. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Новорічні іграшки своїми руками. Такий конкурс для дітлахів оголосила агенція промоції Суми. Свої роботи можна приносити до 6 січня. Саме тоді будуть оголошені переможці. Іграшки можуть бути виготовлені власноруч або за допомогою дорослих. Кожен учасник приносить новорічне творіння до галереї і вішає на ялинку. Гості галереї віддають свої голоси за прикраси, що їм сподобалися найбільше. А напередодні Різдва будуть оголошені переможці дитячого конкурсу. В нас буде стояти скринька, кожна іграшка буде мати номер для голосування. І людина просто напише на папірці номер тієї іграшки, яка сподобалась, покладе цю скриньку, а далі вже, коли конкурс закінчиться, будуть підведені підсумки, і ті іграшки, які наберуть найбільше балів, отримують призи. Всі ці іграшки не повернуться до своїх власників, а будуть зібрані в одну коробку і передані дітям з дитячого будинку. Подарунок у день Святого Миколая. Кольоровими вогнями запалала центральна ялинка області. Концерт-подарунки найактивнішим глядачам. І святковий настрій подарували організатори свята на площі Незалежності всім, хто мав змогу побачити це на власні очі. Погода аж ніяк не зимова, та це не псує сумчанам святкового настрою. Сьогодні вони прийшли побачити, як почне сяяти вогнями найголовніша ялинка області. Та все супер! Ёлка просто прекрасна, она крутится. Концерт вообще вдохновляющий такой. Праздник чувствуется. Дуже позитивні. Малича радіє, і ми разом з ними також. Весело, дуже-дуже красиво і гарно. Найбільше сподобалося теплота людей, те, як артисти проводять цей вечір. І, звичайно, ялинка. Дуже сподобалася ялинка, що вона жива і на ній дуже багато іграшок. Зимова казка, навіть попри відсутність снігу, тішить малечу і зігріває серця дорослих. І всі до єдиного одноголосно висловлюють найактуальніше побажання. Міру, звісно, мір. Да. Щоб нічого такого. Вище щастя і удачі в житті. Миру і щастя, малечі, і здоров'я. Процвітання. А якщо, щоб і миру на землі, побільше-більше миру і все. І щасливого життя. Найперше, миру. Миру і все буде добре. Я думаю, наші люди такі, що якщо буде мир, то ми все зможемо і все буде добре. Щастя і здоров'я. Малят та їхніх батьків веселили не лише Дід Мороз зі Снігуронькою, а й самобутні колективи. Серйозні й жартівливі пісні, ліричні й запальні танці не давали змерзнути. А ті з глядачів, хто найактивніше підтанцьовував, отримали солодкі подарунки. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Я, в свою чергу, бажаю вам казкових вихідних. Дякую, що з нами. Та до зустрічі.